праворуч відбувається демонтаж споруди. Я думаю, там не можна зайти, тому що можна зайти. Цікаво. Тільки не підемо. Можливо, то жіночі. Тут красивий бювет. Бачите, на другому поверсі квіти, я не знаю, як вони там вижили стільки часу, чому вони досі зелені. Можливо, це якісь такі квіти, які без підливання розживуть без води. Але це диво. Хоча то може і не квіти, вибачте, я не буду свою версію казати, що то може бути, але може то не квіти і то хтось спеціально вирощує. Роса, яка гарна сьогодні. А я би не сказав, що листопад. Дивлячись на цю траву, трава як в липні. А навіть якщо спускатися до Юзі, спустимось. Гадня, синє, чисте небо. Ай, листочок прилетів. Як на замовлення листочки полетіли ж. Для доповнення картини.